16 грудня Юрій Чмир отримав нову посаду в адміністрації президента. Три дні потому екс-керівника регіону громадськість зустрічає стоячи, з оплесками. Віце-прем'єр зачитує наказ про його призначення заступником глави адміністрації президента та звертається до зали. Перш за все, вітаю Сумщину з тим, що ви отримали в Києві потужного лобіста. Екс-губернатор Сумщини від нової місії не відхрещується. Підтверджує, все задумане буде реалізовано. Жоден проект не залишиться без уваги. Дорогі мої сумчани, жителі Сумської області, чесно кажучи, переповнюють мене почуття гордості за наш край. Чому гордості? Тому що починається сумський лобізм у Києві. На мене можна сьогодні розраховувати як захисника інтересів Сумської області. Те, що почало було губернатором Чмирем Юмиром Павловичем, це буде завершено обов'язково. Я цим обіцяю, як заступник глави адміністрації президента. Від громади Юрій Чмир почув безліч теплих слів та отримав подарунки. За внесок у розвиток області голова обласної ради вручив екс-губернатору відзнаку. Сам Юрій Чмир вручив посвідчення новопризначеному губернатору Ігорю Яговдику. Добудова спортивних об'єктів, медичних центрів, відкриття військової академії на базі кадетського корпусу. Тепер це вже його клопіт. Плани, які ми спільно намічали з Юрієм Павловичем, будуть реалізовані. Приємственність буде зберігана. І ми з вами дійсно будемо в п'ятірці областей, і головне для нас – жителі Сумщини, наші любимі жителі, для яких ми будемо працювати. Конструктивний, працелюбний, вміє вести діалог та, перш за все, людяний. Так характеризує нового очільника його попередник. Сам Ігор Яговдик в першому в якості губернатора інтерв'ю запевнив – жодних кадрових змін не робитиме. Динаміка розвитку регіону буде збережена. Свою стратегію пообіцяв озвучити на першій прес-конференції вже наступного тижня. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.